Прогноз погоди на суботу, 11 березня. Схід сонця – 6 година 9 хвилин. Захід – 17 година 53 хвилини. Місяць у Діві – 14-місячна доба. З ненародним календарем 11 березня відзначається День пам'яті святого Порфирія, єпископа Гиського. У минулі часи погоду у цей день визначали по вітру. Якщо вітер подме з півдня чи з південного заходу, слід чекати швидкого потепління. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури -14,6 в Миколаєві був зафіксований у 1987 році, а найвищий – +19 у 1961. А ось якою буде погода 11 березня, дізнаємось далі. За повідомленням Миколаївського гідрометеоцентру, 11 березня 2017 року у Миколаєві та області спостерігатиметься хмарна дощова погода. Вітер східний – від 5 до 10 метрів за секунду. Атмосферний тиск падатиме. Станом на другу годину дня в місті сягне позначки 756 мм ртутного стовпчику. Вологість повітря залишатиметься високою – 82%. В Миколаєві нічна температура – +6 градусів, а в день – +10 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці, Снігурівці вночі прогнозується +5, +6 градусів. А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках +7, +10 градусів. Це був прогноз погоди.